Війна не забере мене вона. І не віддасть мене моя країна, моя сім'я, моя родина. Настане ніч, запалить зорі, і вийде місяць за гори. І я сиджу посеред поля, милуюсь барвами краси. І все красиво, місяць, зорі, і гай видніє вдалині. Кругом краса, і все чудово, і птах нічний виспівує в гаї. На кордоні вітер виє, гуляє по полю, прикордонник з автоматом іде далиною. Прикордонник насторожі, прикордонник завжди там, чи на славу, чи на зло нашим лютим ворогам. Прикордоннику слава, прикордоннику честь, мужність, доблесть і відвага. Їм не вперше і не влезть.